недотримання правил протипожежної безпеки. Так, ранкові вибухи в Джанкойському районі в тимчасово окупованому Криму пояснив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він висловив сподівання, що внаслідок таких дій противник втратить техніку та особовий склад. Ігнат каже, є офіційна позиція українського вищого військового керівництва щодо цих подій. Противник не вміє дотримуватися заходів протипожежної безпеки, але це нас безумовно тішить. Не лише військовиків, а й всю Україну. Водночас у російському міністерстві оборони підтвердили, що вибухнули боєприпаси. Там усе, що сталося, назвали диверсією. За даними РФ, зачепило склад військового призначення, лінію електропередачі, електростанцію, залізничне полотно, а також нібито й низку житлових будинків. За ранкові вибухи боєприпасів у Криму може бути відповідальний так званий елітний український військовий підрозділ. Таку думку висловили у «Нью-Йорк Таймс». Джерелом інформації назвали високопоставленого українського чиновника. Той нібито поділився інформацією на умовах анонімності. За його словами, підрозділ діє у тилу російських окупантів. Раніше видання також із посиланням на високопоставленого українського військовика писало, що за вибухами на аеродрому в Криму 9 серпня стоять ЗСУ. Але українські військові офіційно не підтвердили. Стверджували участі. Якби влада попередила українців про вторгнення Росії завчасно, то окупанти захопили б Україну за 3 дні. Про це в інтерв'ю «Вашингтон-Пост» заявив президент Володимир Зеленський. Я не кажу, чия це була ідея, але загалом наше внутрішнє відчуття було правильним. Якщо ми посіємо хаос серед людей перед вторгненням, росіяни нас зжеруть. Тому що під час хаосу люди тікають з країни, розповів президент. Він нагадав, що під час повномасштабного вторгнення українці були настільки сильними, настільки могли бути. І додав, краще, коли хаос контролює. Українці грудень, січень, лютий виводили гроші з нашої економіки. І ми могли б бути жорсткими, але ми не давали ні Національному банку, нікому обмежувати людям брати свої гроші. Хоча ми точно розуміли, що це буде бити по економіці держави. Всю свободу, яку мають люди в демократичній країні, всю свободу люди отримували. Вся інформація, що у нас була, вона у них була. Вибачте, те, що я не говорив, що їх задум там щось зробити зі мною, тощо, те, що мені розвідки доповідали постійно, вам треба вивозити. Я сказав, як ви собі це бачите? Я буду вивозити свою сім'ю, я буду щось робити, а люди нехай тут залишаються. Я так не можу. Наша земля, це єдине, що у нас є, будемо разом тут, а потім вже було те, що було потім. Один із наймасовіших обстрілів Харкова був цієї ночі. Ворог випустив по місту відразу 7 ракет з Білгорода, завдавши удару саме по цивільних об'єктах. Як зазначив голова Харківської ОВА Олег Сінігубов, росіяни вдарили по 5 районах міста. Частина ворожих снарядів влучила у відкриті території. Осколки пошкодили фасади будівель і припарковані авто. Крім того, вибухова хвиля частково понищила дорожнє покриття. На місці удару глибока вирва. За попередньою інформацією, минулось без постраждалих. Ніч під ураганами та градами війська РФ атакували 2 райони Дніпропетровської області. Голова обласної військової адміністрації Валентин Різніченко повідомив, що поранення отримали 2 жінок. Наслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, склад із зерном, а також газопровід. Нікопольський район російські окупанти накрили вогнем 2 рази за ніч. По мирній території 40 прильотів із градів та 10 із ствольної артилерії. Попередньо люди не постраждали. У США розкрили план Росії щодо вторгнення в Україну, захоплення Києва та інших міст, зокрема на заході країни, написало видання «Вашингтон-Пост». Як зазначили там, начебто на Київ мали наступати з боку Чернігова та Чорнобиля. Зимова погода мала сприяти просуванню танків. За 3-4 дні російський спецназ повинен був зайти та змістити Зеленського, вбивши його, якщо потрібно, і встановити маріонетковий уряд. За кілька тижнів інша група військ мала взяти південь і лівобережжя Дніпра, а потім рушити на захід. У Білорусі фіксують чергову військову активність. За даними моніторингової групи «Білоруський Гаюн», на території країни помітили рух танків, бронемашин, польоти винищувачів, а також пересування польових кухонь та навіть біотуалетів. Окрім цього, росіяни можуть готувати масований обстріл України. На території аеродрому Зябрівка у Гомельській області Білорусі накопичилася велика кількість зенітно-ракетних комплексів із запасом ракет.
ООН підтримує місію МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, якщо Україна та РФ погодяться. В організації зазначили, що не блокують візиту, хоча Москва і стверджує протилежне. МАГАТЕ є спеціалізованою установою, яка діє з повною незалежністю при ухваленні рішень про те, як виконувати свій конкретний мандат. По-друге, секретаріат ООН не має повноважень блокувати чи скасовувати будь-яку діяльність МАГАТЕ, йдеться у заяві прес-секретаря очільника ООН. Натомість у Росії переконують, місія не може їхати через Київ, бо так нібито дуже небезпечно. Через лінію фронту це величезний ризик з урахуванням того, що українські збройні сили – це не однорідні збройні формування. Ці люди готові будуть здійснити будь-яку провокацію, стверджує країна-терористка. Нагадаю, 42 держави світу у спільній заяві закликали РФ вивести своїх військових із Запорізької атомної електростанції, наголошуючи, що їх перебування там створює загрози для її безпечної роботи. Президент Зеленський створив раду із питань деокупації Криму. Згідно з указом, керівник ОП Андрій Єрмак повинен у місячний срок внести пропозиції щодо персонального складу цієї консультативної ради. Основними завданнями нового органу буде підготовка пропозиції щодо його діяльності, робота Кримської платформи та підготовка пропозиції щодо ускладнення законодавства з питань, що стосуються деокупації та реінтеграції Кримського півострова. Головуватиме у раді очільник держави, секретарем стане постійна представниця президента у Криму Таміла Ташева. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо візьме участь у саміті Кримської платформи. Про це йдеться на сторінці платформи у Твіттері. Там зазначили, що підтримка Канади є дуже цінною. Також у заяві сказано, цього року Кримська платформа має набагато глибші виклики, викликані незаконним і необґрунтованим повномасштабним вторгненням в Україну. Цьогоріч подія відбудеться 23 серпня в онлайн-форматі. У проросійських силах, які воюють в Україні, стався розкол. За наявною інформацією, ополченці так званої ЛНР відмовилися продовжувати бойові дії в Донецькій області та скаржилися на виснажливі темпи наступу за межами Луганщини, повідомляє Американський інститут дослідження війни. За даними аналітиків, про розкол свідчить низка відео, на кадрах якого військовослужбовці квазіреспубліки ЛНР складають зброю та не хочуть йти в бій. Китай оголосив нові військові навчання довкола Тайваню після прибуття делегації Конгресу США. Повідомили про це в Associated Press. Метою назвали рішучу відповідь і стримування проти змови і провокації між Сполученими Штатами і Тайванем. Чи розпочались уже маневри, поки що невідомо. Адже цього разу, на відміну від попередніх, деталей щодо часу і зони проведення не надали. Речник МЗС Китаю Ван Хвенмін на брифінгу 15 серпня заявив, Китай вживатиме рішучих і сильних заходів, щоб захистити свої національні інтереси та територіальну цілісність. Крім того, він звинуватив групу американських політиків у намірах підірвати так званий принцип одного Китаю. Делегація членів Конгресу США прибула на Тайвань 14 серпня. Через 12 днів після гучної поїздки спікерки Палати представників Ненсі Пелосі. Натівська артилерія для ЗСУ. До України прибули ще 6 гаубиць М109 з Латвії. Вони вже беруть участь у боях та демонструють результати. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Самохідні гармати мають дальність стрільби до 22 кілометрів стандартними боєприпасами та до 30 активно-реактивним снарядом. САУ цієї модифікації оснащені напівавтоматичною системою заряджання та інерціальною системою управління вогнем. Для відкриття вогню із таких САУ потрібна 1 хвилина, щоб покинути позицію 30 секунд. Якщо екіпаж відповідно підготовлений, темп стрільби може складати до 12 пострілів на хвилину. Черговий літак військової допомоги для України завантажують американські військові. Відео оприлюднив Пентагон у Твіттері. Тож Україна отримує нову партію боєприпасів. Військову допомогу зазвичай доправляють літаками до Польщі, а звідти наземним транспортом перевозять в Україну. Нагадаємо, Міністерство оборони США 8 серпня оголосило про виділення чергового пакета військової допомоги Україні в розмірі 1 мільярд доларів.